Імпортозаміщення по-російськи. Попит на валянки зріс у 4 рази, і це не жарт. Після повномасштабного вторгнення росіяни все більше повертаються до скрепів. І в третьому кварталі цього року попит на валянки зріс на 372%. Є попит, є й пропозиція. За даними проросійських ЗМІ, збільшилося виробництво вовняного взуття щонайменше на 20%. Звучить патріотично, не вистачає галошу. Боярином стану. Тішаться за перебріком ще й тим, що символ Росії неабияк популярний за кордоном. Мовляв, французи в перечутті холодних зим без російського газу розкупили усі запаси валянок в країні. Символ Росії на експорт. Ну а про що ще розповідати російському глядачеві, як не про уявні успіхи валенкоробів у Європі. Тим паче, що імпортного взуття в РФ немає. Світові бренди закрили там свої магазини у відповідь на повномасштабне вторгнення в Україну. Це зробили, зокрема, Adidas, Nike, Reebok, Zara та інші. Валенки, валенки, они поджиты.